Привіт! Сьогодні я вам покажу подарунки, які нам подарували на 10-річчя нашого хлопця. Це два таких брелка у стилі Super Mario і набір з трьох кіндер-сюрпризів. Ось такий набір Lego Star Wars і набір Lego Minecraft. Nintendo Switch, до нього гра Super Mario та ось така гра Minecraft. І чохол. Далі у нас іде набір для гри у крікет. Ось така палка-відбивалка. Я не знаю, як вона називається. І помаранчевий такий м'яч. Далі у нас ідуть подарунки, які прислали нам з України. Це лук захисника Аватар з трьома стрілами. Гарбузик сквіші, такий прикольний. Чашка з надписом «Я люблю Україну». І набір Лего у стилі Майнкрафт. Ще подарувала ось таку піжамку у стилі Майнкрафт. Ось такий скейтборд. І захисне приладдя на коліна, на руки, на лікті і шолом. Так що можна сміливо починати навчатися кататися на скейтборді. Так, а це у нас коробка з райськими солодощами Heavenly Sweets. Вау, а тут купа всього. Ну давайте швиденько глянемо і продовжимо далі. Ще з подарунків були ось такі наліпки Super Mario і Roblox. Карта Roblox на 20 фунтів. Ще один подарунок з України – це ось такі дитячі татушки. Першу ми одразу ж таку наліпили. Ставлю фото, як це виглядає. І останнє – це листівки з привітаннями. До зустрічі у наступних відео!